Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. На часі новини головні події на цю годину від інформаційних команд «Фактів СІТВ» та «Вікон СТБ». На Донеччині тривають запеклі бої. Ворог не відмовляється від намірів захопити Донбас. Намагається піти у наступ на Авдіївському та Бахмутському напрямках. П'ятеро цивільних загинуло, ще 9 дістали поранення. Це наслідки чергового обстрілу самого Бахмута. Російська армія накрила житловий квартал, використовуючи ствольну артилерію та реактивну систему залпового вогню «Град». Серед жертв троє чоловіків та двоє жінок, повідомляють в офісі генпрокурора. Обстріли держави-терориста не припиняються, хоч агресор знає, у Бахмуті досі залишаються цивільні. Росія вбиває жителів звільненої Херсонщини. Сьогодні під час чергового обстрілу у Бориславському районі загинуло подружжя, чоловік та жінка. Снаряд прилетів у їхній будинок. А у Херсоні загинула 70-річна жінка. Вона просто йшла вулицею, поруч прилетів снаряд. У сусідньому магазині та будинках повибивало усі вікна. Людям довелося поспіхом тікати зі своїх квартир. Деокупована частина області потерпає від російських обстрілів щодня. За минулу добу гатили 52 рази з усього озброєння – РСЗВ, мінометів, артилерії, танків та безпілотників. Херсон обстріляли 21 раз. Ворог прицільно б'є по житлових кварталах міста. Воно як бахнуло, тут дим. Мужчина вибіжав, стекла всі посипалися. Жінка йшла мимо труб. Другий раз вийшли, теж виліт був, і десь рядом, видно, теж прилетіло. І далі традиційне вечірнє звернення президента Володимира Зеленського. Бажаю здоров'я, шановні українці. Маємо чергову хорошу новину. Повертаємо українців додому з російського полону. Сьогодні ще 101 людина. Більшість – оборонці Маріуполя, рядові сержанти, ВМС, прикордонники, Нацгвардія, сухопутники, тероборона. Один цивільний, перший заступник міського голови Енергодару. Я щасливий за кожного з більш ніж сотні українських родин, до яких повертаються сини, брати, чоловіки. Я дякую нашому координаційному штабу та усій нашій команді Буданов, Єрмак, Усов, Малюк, Клименко, Лубінець і усім, хто допомагає. Провів сьогодні чергове засідання Ставки, і у ньому взяли участь всі командувачі оперативних напрямків. Детально заслухали ситуацію за кожним з напрямків і перспективи теж за кожним з оперативних напрямків. Постачання зброї, постачання боєприпасів, підготовка наших військових, плани і можливості ворога, потенціал української відповіді. Тримати ситуацію на фронті, готуватися до будь-яких ескалаційних кроків ворога – це пріоритет на найближчий час. Просуватись у подальшому звільненні нашої землі – це пріоритет, який ретельно готуємо. Провів сьогодні кілька важливих міжнародних розмов, якраз тих, які посилюють. І з того, про що можна говорити публічно, зазначу такі. Вранці взяв участь в засіданні норвезького Стортингу парламенту, де якраз опрацювали історичний пакет підтримки для нашої держави на 5 років – більше 7 мільярдів доларів. Норвегія – один з наших найбільш послідовних та енергійних партнерів. Це стосується і зброї, зокрема, сильних систем ППО «Насамсів», і багатьох інших аспектів підтримки. Але особливо важливо цей пакет тривалої п'ятирічної підтримки. Це приклад орієнтир, це рівень, який бачать інші партнери. Я ще раз дякую усім норвежцям за вже надані пакети допомоги нашій державі і за сьогоднішнє рішення. Це те, що дійсно нас посилює. Зустрівся сьогодні з міністром закордонних справ Ізраїлю, який прибув з візитом в Україну, детально поговорив, поінформував про ситуацію на передовій, про наші зусилля на міжнародних майданчиках, зокрема, представив нашу формулу миру, запросив Ізраїль приєднатися до її реалізації. Зустрівся з лідером лейбористської партії Великої Британії та офіційної опозиції. Британці – щирий і міцний наш союзник, вони серед найсильніших захисників глобальної свободи. Важливо, щоб представники усього політичного спектру Сполученого Королівства бачили на власні очі, що принесла російська війна і як українці налаштовані перемогти і відбудувати свою країну.
Це була сьогодні змістовна зустріч, корисна. Я ще раз дякую Британії за всю надану нашому народу підтримку, за усю ту оборонну силу, яку ми отримали за допомоги британців. Говорив з президентом Казахстану. Передусім про співпрацю на міжнародних майданчиках. Є те, що можемо зробити разом заради наших спільних інтересів і захисту міжнародного права. Подякував за гуманітарну підтримку для України. І ще кілька дуже важливих речей. Сьогодні наші литовські брати відзначають 105-ту річницю відновлення Литовської держави. Це свято, чия вага особливо відчувається саме зараз, коли ми разом з Литвою захищаємо нашу свободу і наше право на Європу. Я хочу ще раз підкреслити зараз, Литва почала нам допомагати ще до того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення. І я постійно відчуваю цю підтримку і від пана президента Гітанаса Наусіди, і литовської держави загалом. Абсолютно впевнений, що ми разом будемо відзначати дні нашої державності ще багато разів і завжди у своїх вільних країнах. Щойно взяв участь у відкритті 73-го Берлінського кінофестивалю, як завжди принципового, як завжди актуального, і цьогоріч максимально солідарного з Україною і з нашою боротьбою за свободу. Синьо-жовті кольори символа Берліналя, знаменитого ведмедя, цьогоріч це дійсно зворушливо. І потужно ми разом доводимо, що й ведмідь буває правильним. Я дякую усім кіномитцям, які не залишились байдужими і підтримують нас силою своїх робіт і свого впливу. Дякую усім організаторам і учасникам фестивалю і, звичайно, Шону Пену, який був в Україні у перший день повномасштабного вторгнення і який відтоді стає тільки рішучіше в підтримці українців. І відзначення наших захисників і захисниць, шанування наших героїв. Десантники 79-ї окремої десантно-штурмової бригади і артилеристи 55-ї окремої артилерійської бригади. Я дякую вам, хлопці, за хоробрість і влучність. Дякую вам за умілу і стійку оборону Донеччини. Запорізький напрямок. Дякую всім бійцям 129-ї окремої Криворізької бригади тероборони. Надійно тримають лінію оборони. І, звичайно, дякую нашим повітряним силам, усім бійцям ППО і льотчикам, які сьогодні забезпечили результат у збитті російських ракет. 36 ракет і дронів під час сьогоднішньої атаки. Половина збито. Робимо все, щоб у наших воїнів була можливість збивати увесь арсенал ворога у нашому небі. Я дякую всім, хто допомагає. Слава кожному і кожній, хто зараз у бою. Слава Україні! Нічна масована ракетна атака не вплинула на енергетичну ситуацію в країні. Майже всі області зі світлом, повідомляє «Укренерго». Вночі ворог випустив 32 крилаті ракети, одночасно з Каспійського та Чорного морів, а також з бомбардувальників. Наші повітряні сили знищили 16, але є, на жаль, влучання крилатих ракет Х-22. Цей тип наша ППО поки не може збивати. На Львівщині 3 ракети уразили об'єкт критичної інфраструктури, там виникла пожежа, всі живі. Також прильоти були на Полтавщині. 2 ракети влучили в об'єкту в Кременчуці. На Кіровоградщині потрапили уємності з нафтопродуктами. І близько 3-ї ночі ворог атакував і мирний Павлоград на Дніпропетровщині. Одна людина загинула, 8 постраждалих. Ракети влучили у житловий сектор та підприємство. Вибухова хвиля та уламки потрощили і вщент зруйнували понад 60 осель. Репортаж Христини Венгеля у Скайт. Це перші кадри з місця влучання російської ракети, яка поцілила по приватному житловому сектору Павлограда та перетворила понад півсотні осель на руїни. В домі повний хаос. Алло, зараз будемо щось розгрібати. От отак, на цьому дивані я спав, під цим вікном. Ну, Бог мене, мабуть, це побачив. А в цьому будинку до сьогоднішньої ночі жило стареньке подружжя. Ворожа ракета впала біля їхньої оселі. Від отриманих травм жінка загинула на місці. Її чоловік вижив, нині в лікарні, як і ще одна постраждала від чергової підлої атаки росіян. Загалом травмовані 8 людей. Частину відпустили на амбулаторне лікування. Вони відпущені всі під нагляд сімейного лікаря на амбулаторне лікування, тому що травми легкого ступеню тяжкості.
Це подряпини, невеличкі різані рани обличчя, верхніх, нижніх кінцівок. Потрощені будинки, спалені автомобілі та пошкоджене промислове підприємство. Павлоград здригнувся від серії вибухів близько третьої ночі. Оселя Єгора також понівечена. Єдине зізнається, про що думав у ті жахливі хвилини, коли чув вибух ракети, чи вцілів молодший брат. На щастя, все минулося. Започав шукати телефон, бо не було світло, було темно. Коли я його знайшов, я вже побачив батька. В матері було все обличчя в крові. Не знаю, чим як, но. Це було моторошно. Від потужної вибухової хвилі та уламків російської ракети пошкоджені та вщент зруйновані щонайменше 60 приватних осель. Збитки досі підраховують. Міська рада обіцяє компенсацію за понівечене ворогом житло. Сума залежатиме від масштабів руйнувань. Ми зараз чітко розуміємо, що 10 будинків підлягають тільки в результаті капітального ремонту. Ми передбачили надати матеріали, і вони самі люди зроблять. Друга категорія отримає матеріальну допомогу. Відночі на місці працювали рятувальники. З-під завалів діставали поранених. Не кидали навіть тварин. Врятованого собаку одразу доставили до ветклініки. Зовнішніх пошкоджень не виявлено. Собака в шоковому стані. Їй надали первинну допомогу. Цієї ночі наші вартові неба знищили над Дніпропетровщиною 5 російських ракет. Шоста розірвалася в повітрі. Ще одну військові із повітряного командування «Схід» ліквідували над Запорізькою областю. Христина Ванильовська, Денис Сінегін. Факти. СІТВ. Єдині новини. У Молдові знову вже вчетверте виявили уламки ракети, які потрапили на їхню територію після ракетної атаки російських загарбників по Україні. Про небезпечну знахідку повідомило Міністерство внутрішніх справ Молдови. Уламок знайшли у Бричанському районі неподалік кордону з Чернівецькою областю. Зону падіння оточили і охороняють. На місце інциденту відрядили саперів і прокурорів. Кілька днів поспіль українці зі світлом, і завтра його теж обіцяють не вимикати, бо в енергосистемі вже немає такого великого дефіциту потужності. Але ситуація ще далека до стабільної. Про це розповів голова «Укренерго» Володимир Кудрицький. Деякі обмеження ще є на Одещині та Київщині. Час працює на українську енергосистему, завершується зима і споживання падає. Якщо не буде нових масштабних атак та руйнувань, електроенергії буде достатньо для всіх областей. Ситуація покращилася завдяки героїчній роботі наших енергетиків. Також із січня українській енергосистемі допомагав імпорт електроенергії з Європи. Зараз ми вже можемо покривати споживання власними ресурсами, але імпорт залишається планом Б у разі нового дефіциту. Сьогодні вночі ворог знову атакував Україну крилатими ракетами, дронами камікадзе. І ми розуміємо, що такі атаки можуть продовжуватись. Тому дуже рано ще розслаблятися. Наша перемога на енергетичному фронті, вона ще попереду, вона ще не досягнута остаточно. Запорізьким оборонцям віднині допомагатиме європейський безпілотник, який має рідкісні тактико-технічні характеристики. Волонтери за допомоги доброчинців швидко зібрали близько 2 мільйонів гривень на прилад. З ним розвідники полюватимуть за комплексами С-300, з яких окупанти гатять по Запоріжжю та його околицях. Перше випробування пташки побачив Андрій Почтєв. Ретельні приготування і півтораметрова композитна пташка з країни тюльпанів уперше здіймається у свинцеве запорізьке небо. Цей рідкісний дрон вишукуватиме степами ворожі ракетні установки. Безпілотник, який волонтери придбали в Нідерландах, вартує майже 2 мільйони гривень. Гроші доброчинці донатами зібрали за тиждень. Аеророзвідники завчасно вчились таким керувати. Військові заздалегідь до того, як літак прийшов в Запоріжжя, вони онлайн навчалися цьому літаку, бо він дуже складний. Робимо все, щоб Запоріжжя було спокійно, щоб всі якісь ворожі ракетні установки хлопці мали бачити. Усепогодний дрон охрестили «Хорт». Він може ширяти на 5-кілометровій висоті у режимі тиші на відстань до півсотні кілометрів. По розшуканих цілях гатитимуть наші артилеристи. Я вам хочу сказати, що він поводить себе дуже достойно. Деякі іскрили, які є в нас в армії, в таку погоду не можуть літати. Ще з плюсів в нього є система захисту від радіоелектронної боротьби. І з плюсів тут дуже гарна камера з гарним зумом.
Волонтери передали воякам нові дрони, взялися за збір коштів для автівки, що буде командним пунктом операторів Хорта. Андрій Почтєв, Артем Дежанков, Факт ICTV, єдині новини. Більшість європейців, 66%, вважають, що у війні проти України винна Росія. Такі дані нещодавніх соціологічних опитувань. Та 5% опитаних покладають провину на Київ. Близько 13% кажуть, що не знають, хто винний у війні. Ще 11% покладають відповідальність на Сполучені Штати. Водночас 75% європейців погоджуються з тим, що лише українці можуть вирішувати, коли вступати у переговори. 61% громадян ЄС вірять, що війна закінчиться на користь України. А ми не лише у це віримо, ми у цьому переконані. Далі у марафоні розмовна студія з Вадимом Карпяком, а ми побачимось за 15 хвилин.